Ці та інші події у найближчі 20 хвилин. Народилась у Сорочці. У Придніпровську дівчина, що випала з балкону 9-го поверху, залишилась живою. Трагедія сталася о 9:30 ранку. Дівчина зачепилась за білизняну проволоку на рівні 5-го поверху. Її побачили перехожі, які і викликали МНСників. Рятувальники намагались зняти дівчину з залізних прутів. Операція з порятунку тривала близько півгодини. Один зі свідків зняв рятування на камеру. Потерпілу доставили до 6-ї лікарні. Відомо, що дівчина мешкає на 9-му поверсі цього будинку. Рятувальники версію суїциду відкидають. Для белья там специальные штыри были сделаны. И вот она, волею судьбы, так получилось, что ногой была зацеплена за один из штырей. Были приняты все методы для спасения жизни. Она была, у нее шоковое состояние было. Вот, и до скорой помощи мы как бы показывали первую медицинскую помощь. С таким первым случаем я сталкиваюсь. Вот. Дай Бог, чтобы такого, конечно, не было.